Друзі, не втомлюємося вам бажати доброго та файного ранку. І, направду, в період літній всі рятуються від спеки, як можуть. Дехто вмикає кондиціонери на всю потужність, а дехто якомога швидше біжить у воду. Зрештою, як правильно поводитися на водоймах, про це будемо говорити прямо зараз. І у нас вже в гостях Сергій Данілін, начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи управління ДСНС у Тернопільській області. Правильно сказав. Підполковник служби цивільного захисту. Все, Доброго ранку. Бачите, навіть запам'ятав ваші звання. Доброго ранку, вітаємо вас у студії. В першу чергу, давайте трішечки налякаємо наших телеглядачів. Хочу вас розпитати про трагічну статистику вже від початку купального сезону. Скільки нещасних випадків сталося на воді? Так, статистика дійсно не дуже радісна. Від початку року, це ми беремо і зимовий, і літній період, в нас в області загинуло на водних об'єктах 13 чоловік. Це вже від початку? Від початку року, тобто з 1 січня, як серед них двоє неповнолітніх. Якщо брати аналогічний період в порівнянні з минулим роком, то цифра була 22 чоловік. Тобто ми бачимо, що є зменшення показників, але це, напевно, викликано тим, що в нас не було як такого літа, і погода не дозволяла відпочивати на водних об'єктах. Якщо говорити про саме купальний сезон, за червень ми маємо трьох загиблих на водних об'єктах. Пане Сергію, ну від страшної статистики хочемо поговорити про правила безпеки, правила поводження на водоймах, зокрема, то окресліть ці основні правила поведінки на воді і біля води для відпочинку. Що варто собі записати і запам'ятати? Давайте так, два основних правила. Перше – це відпочивати в тих місцях, ми радимо, щоб себе забезпечити, відпочивати в тих місцях, які дійсно обладнані для цього, які пристосовані для цього. Ну і друге правило, таке основне золоте – треба вміти плавати. Людина, яка вміє плавати, вона безпечно почувається на воді, вона може надати допомогу іншим, але не треба переоцінювати свої можливості і порушувати елементарні правила безпеки. Серед таких ще яких правил можна виділити, я б виділив, якщо ви відпочиваєте з дітьми, не залишати їх без нагляду, коли вони знаходяться безпосередньо у воді. Не пірнати воду в тих місцях, в яких ви не знаєте дна. Не пригати головою вниз, не робити дурниць. Також ще що можна виділити, це бути обережними при використанні різних надувних засобів, матраси, інші засоби, особливо в вітряну погоду, вони легко перевертаються, і людина, яка не вміє плавати, вона може просто розгубитися, і це може призвести до трагічних випадків. Серед основних таких правил, я думаю. Ну і не запливати за буйки. Так, звичайно, звичайно. В місцях тих, що обладнані для водного відпочинку, є буйки, за які не треба запливати. Це золоте правило, таке, яке всі знають так само. Я думаю, для кожного із нас буде цікавою та корисною та інформація. Якщо ми не є медиками, якщо ми не є рятувальниками, але стали свідком того, що людина просто топиться в певному місці, так, і наковталася води, які перші дії мають від нас, власне, бути? Дякую за запитання. Вперше за все, треба людину дістати з води. Надавати допомогу безпосередньо на воді вміють лише досвідчені рятувальники. Людям, які не підготовлені, це буде важко зробити. Але так само треба оцінювати свої сили, щоб не виявилось випадок рятування, не призвів ще до більшої трагедії. Якщо ви впевнені, що ви зможете людину витягнути, тому що людина, яка перебуває в екстреній ситуації, яка топиться, вона може діяти неадекватно. Тому є велика проблема дістати людину, яка дійсно топиться. Тобто треба добре вміти плавати і коли ми вже дістали людину на берег, треба її оглянути, подивитися, в якому стані вона перебуває. За потреби очистити ротову порожнину, якщо потрапили якийсь пісок, водорослі, вода. Дивитися, чи людина дихає. Якщо людина не дихає, треба приступати до надання штучного дихання. Крім цього, дивитися, слідкувати за серцебиттям. Якщо відсутнє серцебиття, необхідно проводити непрямий масаж серця. В будь-якому випадку, коли людину ми вже надали їй першу допомогу, вона відкачали її, їй необхідно завернути в теплу ковдру, дати попити якихось гарячих заспокійливих напоїв, при можливості. В будь-якому випадку треба дочекатися швидкої медичної допомоги, тому що симптоми утоплення можуть проявлятися пізніше.
Тобто однозначно швидку допомогу? Однозначно. Однозначно швидку допомогу, 101 номер телефону до рятувальників, так само бажано набрати, щоб кваліфіковані працівники оглянули цю людину і надали їй необхідну допомогу. Зрештою, думаю, також для кожного буде корисна інформація, де можна навчитися у Тернополі надавати першу домедичну допомогу? Ну, є відповідні курси, я знаю, і при медичній академії в нас, і рятувальники завжди готові певні якісь майстер-класи по наданню до лікарської медичної допомоги провести. У нас є багато фахівців підготовлених, у нас гарно налагоджена співпраця з нашими польськими колегами. Наші рятувальники їздять до них на навчання саме по курсу надання до першої до лікарської допомоги. Скільки рятувальників загалом чергує, в який час, в яких місцинах саме в Тернополі? Ну, давайте так. У нас в Тернополі є два місця, які приспособлені, які відведені для відпочинку на воді. Це дальній пляж і так званий пляж Циганка. На дальньому пляжі в нас чергує водолазне рятувальне відділення, вони забезпечують безпеку на тому шматку водойми. На Циганці з цього року почали чергувати два рятувальника. Міська влада уклала договір з організацією, яка обслуговує Циганку. Там чергують два рятувальника, які постійно в світлу пору доби перебувають на місці і вони моніторять ситуацію, яка є на пляжі, а також у випадку чого можна допомогу. Вони прийшли відповідно підготовку. Ми на початку говорили про летальні випадки, та? А маєте приблизну статистику, скільки просто разів ви виїжджаєте там, ну, не на день, може там на якийсь період часу, коли трапляється випадки, просто коли потрібно людині надати допомогу? Я би хотів відмітити, що крім оцих рятувальних підрозділів, які є безпосередньо на пляжах, в нас в місті перша частина, вона відповідає в нас за Тернопільський став. І вона оперативно, вона знаходиться на вулиці Котляревського, вони оперативно у випадку якоїсь такої екстреної ситуації на водомі, вони виїжджають, вони мають відповідні плавзасоби, відповідні засоби для надання допомоги. І рятувальники так само, саме підрозділ ДСНС, так само активно залучаються до надання допомоги. Крім цього, в кожному районному центрі в нас є пожежно-рятувальний підрозділ, який так само залучається у випадку чого для надання допомоги на водоймах. В середньому на водойми, я не готовий сказати статистику, з якими ми виїжджаємо, але в середньому пожежно-рятувальні підрозділи на всі події виїжджають до 300 разів. На день? Да, по області. Зрештою, цікавить, що в мене такий момент. На вашу думку, за вашими спостереженнями, чи достатньо громадяни поінформовані стосовно правил поводження на воді, і чи вашою структурою проводиться якась інформаційна кампанія стосовно цього, зокрема серед дітей, тому що діти інколи і без батьків йдуть все ж таки на пляжі? Так, це питання в нас дуже актуальне, особливо літній період. Ми намагаємося як можна більше в засобах масової інформації видавати інформацію щодо правил поведінки на воді. Що стосується роботи з дітьми, то цей напрямок в нас в пріоритеті. Перед початком літніх канікул в школах проводяться так звані тижні безпеки життєдіяльності, в ході яких вчителі розповідають загальні правила поведінки на літніх канікулах і правила поведінки на воді в тому числі. Крім цього, в нас є досить така цікава форма агітації, як різноманітні фестивалі. У нас є фестиваль дружин юних пожежників, в якому беруть участь діти зі всієї області, команди, які в ігровій формі, в формі змагань, в формі таких різноманітних конкурсів подають правила поведінки саме безпеки в різних ситуаціях. Там і поводження з вибухонебезпечними предметами, правила поведінки при пожежах, безпосередньо правила поведінки на воді. І відповідно діти підготовлені, вони потім приїжджають в свої колективи, в свої, до своїх однолітків і можуть вже дещо порадити. Так, у нас є дуже крутий захід, це наша фішка нашої області. У нас є літній спеціалізований табір «Юний рятувальник». Близько 70 дітей щороку відпочивають в селі Скоморохи Бучицького району, в наметому містечку, з професійними, в якості їхніх наставників є професійні рятувальники, які от вони там два тижні відпочивають, і помімо цього вони проходять підготовку таку елементарну надання там рятувальної допомоги. Це таке поєднання приємного з корисним. Так, так, так. І дуже дітям подобається. У нас є там діти, які табір десь близько 10 років діє, і є такі діти, що там
Не бачите ваших наступних колег. Ми виховуємо для себе майбутніх рятувальників. Зокрема, ми почали говорити про проведення часу на водоймах, і тут якраз той момент, коли актуалізувати потрібно, зокрема, увагу на час. Скільки, зокрема, рекомендується часу проводити на водоймах, суто на пляжах, перед і сонцем, і, зокрема, і в воді? Ну, серед рекомендацій не бажано довго перебувати в воді, довгий час. Краще перебувати там короткі проміжки часу, 20-30 хвилин, і робити перерви. Не бажано переохолоджувати своє тіло, тому, щоб не було негативних наслідків. А стосовно власне того, коли от люди мають певні там проблеми зі здоров'ям, то варто їм фактично перед таким відпочинковим періодом, не знаю, піти перевіритися у лікарів? Ну, я думаю, це таке особисте питання для кожного. Треба сказати, що наша безпека особисто в руках кожного. Тобто хто хоче, хто переживає за своє здоров'я, звичайно, відвідайте лікаря, впевніться, чи стоїть, чи не стоїть це робити. Ми насправді вам щиро дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали. Сподіваємося, що наша розмова точно була корисною для наших телеглядачів. Актуальною. І актуальною, тим паче зараз у цей період. Спасибі, що до нас завітали.